28 липня. Чому у слона величезні вуха? Хай ваша доброзичливість буде всім людям відома. Філіппійцям, 4 глава, 5 стих. Дмитрик був із мамою в зоопарку. Особливе враження на хлопчика справив слон. «Мамочка, слон ось такий!» – захоплено вимовив хлопчик і широко розвів ручки. «Слон – найбільша тварина на планеті, у нього найбільші вуха», – сказала мама. «А чому у слоника такі величезні вуха?» – запитав Дмитрик. «Слон живе у спекотних країнах. Вухо слона є своєрідними віялами, які охолоджують тіло тварини», – пояснила мама. Дмитрик довго стояв біля вольєру, де жив слон, і спостерігав за твариною. Прийшовши додому, хлопчик взяв папір і вирізав великі півколи. Потім ці півкола Дмитрик приклеїв до палочок від морозива. Вийшло два віяла. «Що це ти змайстрував?» – поцікавилась мама. «Це віяло для бабусі. Їй завжди влітку спекотно. Бабуся махатиме цими віялами і охолоджуватиме себе», – пояснив хлопчик. «Який ти молодець, синку! Ти виявив турботу про нашу бабусю», – похвалила мама сина. «Це слоник молодець! Його великі вуха підказали мені, як змайструвати віяло», – промовив Дмитрик. «Важливо! Дякуємо Богу за його дововижні творіння! Завжди піклуйся про бабусю і дідусю!»